У Виноградові до новорічних свят завершили реконструкцію центрального інфраструктурного об'єкту міста. Прилегла до поліклініки територія отримала нове життя, а біля скверу влаштували стоянку для автомобілів. Питання було дуже назрівше, поза як районна поліклініка і відповідно прилегла до неї територія, той сквер, вони були збудовані на початку 80-х років відносно. Досить давній період, вони вже зазнали повного, як кажуть, зносу. Проекти з реконструкції даного об'єкту виготовили ще раніше, однак профінансувати його з місцевого бюджету у громади можливості не було. Реалізувати дану ініціативу вдалося саме завдяки сприянню народного депутата України Владислава Поляка. За сприяння народного депутата України Владислава Миколайовича Поляка вдалося залучити державну інвестицію у сумі понад 3 мільйони 200 тисяч гривень для здійснення цього будівництва цього інфраструктурного об'єкту. І користуючись нагодою від усієї громади, хочу щиро подякувати Владиславу Миколайовичу за його увагу до розв'язання проблем нашої громади. Тож, як бачимо, покращення місцевості та розбудова краю у пріоритеті. Сьогодні у період новорічно-різдвяних свят маємо можливість презентувати жителям Виноградівської територіальної громади оновлену територію, прилеглу до поліклініки Виноградівської районної лікарні. Впевнений в тому, що даний об'єкт інфраструктури стане одним із окрас Виноградова, місцем для відпочинку та проведення дозвілля жителів територіальної громади. Осучаснити територію та зробити її більш комфортною для місцевих жителів вдалося за кошти з державної субвенції. Оцінити результати роботи нардеп завітав особисто. Для реалізації даного проєкту за моїм клопотанням було виділено 3 мільйони 209 тисяч 767 гривень із субвенції державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій у 2021 році. Виконати капітальні роботи з реконструкції об'єкту підрядній організації вдалося у максимально короткі строки. Перед нами тут стояла досить нелегка задача, нам потрібно було всього за 2 місяці реалізувати цей проєкт. Ми справилися, ми встигли навіть за півтора. В даному проєкті відбулася повна заміна благоустрою, облаштування асфальтової парковки, влаштування нового освітлення, озеленення. Також замінилися всі інженерні мережі, це є водопровід, це є дощова каналізація. Були встановлені нами лавочки металеві та габіонні, також освітлення скверу. Відвідувачі поліклініки, мешканці та гості міста результатами реконструкції задоволені, адже тепер вони можуть гуляти у сучасному, добре освітленому сквері з можливістю присісти та відпочити, помилуватися ліхтарями, дійти до поліклінічного відділення комфортно та зручно.